бути геєм чи лесбійкою у юному віці? Просто чи ні? Ось ця пані, Олена Глоба, запевняє, що важко. Каже, що українська школа – це небезпечне місце для ЛГБТ-дитини. Знає про це не з чуток. У мене син гей, і я знаю з книжок, який важкий тягар є оце дискримінація, цькування, приниження в школі. Нині синові пані Олени 32. Школу він закінчив ще у 2000-х. Але, на жаль, констатує жінка, сучасні ЛГБТ-діти стикаються з тими ж проблемами. Такий висновок вона зробила після того, як провела національне дослідження шкільного середовища. За його результатами, майже 60% учнів з нетрадиційною орієнтацією регулярно чують словесні образи на свою адресу, а 13% стикаються з фізичним насиллям. При цьому половина опитаних школярів поскаржились, що вчителі закривають очі на цю ситуацію. У нас вчителі щиро думають, що це якась девіація, і що не вірять висловленням науковців. Це доведено вже науковцями, що це одна із варіантів норми. Сексуальна орієнтація така є однією з варіантів норми. Отже, така проблема існує, і нам треба всім разом з цим щось робити. Що робити у цій ситуації, вже знають у Міністерстві культури. Аби вчителі та учні стали більш толерантними до юних геїв та лесбійок і перестали боятися тих, хто кохає по-іншому, а тим більше принижувати їх, відомство закупило для дитячих бібліотек понад 1200 екземплярів коміксу «Принцеса плюс принцеса. Довго і щасливо». У книзі описуються стосунки між двома дівчатами, які закінчуються весіллям. Видавці ж запевняють, цей твір не містить жодної пропаганди. В ньому йдеться не про секс, а про кохання, нехай і між представниками однієї статі. У жодному нашому коміксі немає закликів діяти тим чи іншим чином. Цей комікс про важливість власного вибору, про усвідомлення того, що люди різні, та про терпимість до цього. Комікс дуже обережно торкається тем романтичних стосунків і терпимості різних моделей гендерної поведінки. Жодних відвертих сцен там немає і бути не може. Утім, книжку і появу її на полицях бібліотек у суспільстві розкритикували. У соцмережах розгорівся цілий скандал. Це пропаганда чистої води. Я проти. Це не має мати місця на полицях дитячих бібліотек. Не треба нам ніякої гендерної політики. В нас політика одна. Чоловік і жінка – це є тільки повноцінна сім'я. Жесть! Навіщо нашим дітям таке читати? Краще б Ліну Костенко закупили, Олександра Олеся або Стуса для бібліотек. Такі книжки, як ця, руйнують основи української сім'ї. Позицію обурених батьків поділяють і активні поборники традиційних цінностей. Вони побоюються, що книжки на кшталт «Принцеса плюс принцеса» можуть вплинути на несформовану психіку дитини і нав'язати їй неправильну модель поведінки. Велику роль відіграють соціальні фактори у набутті там тої чи іншою людиною такої орієнтації. Тобто вона формується фактично під впливом соціальних чинників. А от такі от подібні комікси, які цілеспрямовано впроваджуються впроваджуються в світогляд дітей, це якби один з кроків для того, щоб формувати у них відповідну повістку та штовхати їх у бік тої чи іншої сексуальної орієнтації. Тому ми вважаємо, що це неправильно. Розставити усі крапки над «і» та дати відповідь, чи справді комікс «Принцеса плюс принцеса» може підштовхнути школярів у бік конкретної сексуальної орієнтації, ми попросили фахівців. Я прочла цю книгу. И мое мнение, я не готова употребить слово «пропаганда» в отношении этой книги. Почему? Книга действительно вращается вокруг сюжета, в котором участвуют две девушки. И тема теплых отношений между этими девушками, она, в общем-то, изображена достаточно деликатно, без помещения туда каких-либо сексуальных действий или каких-то словесных означающих. Відтак психологиня переконана, ця книга аж ніяк не нашкодить дітям. Для дітей, які на сьогоднішній день по той чи по другій причині самоопределяються в термінах
ЛГБТ-идентичности, и которые уже испытывают достаточно большой спектр тяжелых переживаний, возможно, подобная тема станет каким-то эмоциональным стабилизатором, возможно, даже даст какую-то веру в то, что в будущем они могут быть поняты или приняты. Та хоча дитячі психологи не бачать нічого загрозливого для дітей у книзі про кохання принцес, лідер громадського руху «Всі разом» Руслан Кухарчук вже звернувся до Міністерства культури з вимогою негайно вилучити тираж коміксу. Олена Глоба, про яку ми розповідали на початку сюжету, сподівається, що влада не пристане на ці вимоги та залишить комікс у бібліотеках. Інакше ЛГБТ-діти і надалі стикатимуться у школі із образами та непорозуміннями. А відтак, коли виростуть, поїдуть шукати кращого життя за кордоном. Як це кілька років тому зробив син пані Олени – Богдан. Адже навіть у дорослому віці не зміг почуватися комфортно в Україні, оскільки рівень толерантності в нашій державі поки що на доволі низькому рівні. Если бы мы говорили о том, что у нас бы была возможность каким-либо образом контролировать или цензурировать потребление подобной литературы подростками, вероятнее всего, я бы действительно поставила маркер 12+. Было бы неплохо, если бы эта литература все-таки не отдавалась на самопознание детям. Предположительно, можно было бы подобную литературу точно использовать для организации каких-то уроков толерантности или там есть классных часов, как сейчас, какое название это носит в школах, для того, чтобы педагогам было проще каким-то образом подойти к этой теме и действительно инициировать некий серьезный разговор.